Подія на квітучі 8. Зараз у нас ще йдуть слідчі дії, тому конкретно точно заявити зараз не можу про причини вибуху, який стався. Але очевидно, ми сьогодні під кінець дня, можливо, будемо мати офіційну інформацію. Відповідно, був виїзд туди, ми були разом з мешканцями. Дякую всім службам, відповідно, які туди прибули. Було організовано тим, кому необхідно ночівля, відповідна евакуація. В зв'язку з тим, що не зрозуміло, який стан технічний даного будинку тепер після вибуху, однозначно було дано рекомендації не залишатися на ніч жодному жителю даної багатоповерхівки. Тому там було організовано транспорт, місце для ночівлі альтернативне. Також, дякуючи спільно з ДСНС, було встановлено певний пункт незламності. Дякуючи підприємцям нашого міста, було забезпечено чай, вода, печиво для того, щоб люди могли дочекатися черги, для того, щоб зайти до своїх квартир для документів і взяти певні речі. Станом на зараз, коротко. До 10-ї години мають залишитися слідчі дії. У нас там чергує бригада, яка має розпочати прибирання території, тому що зараз поки що воно заборонено. У нас там здійснено сьогоднішнім числом розпорядження про графік чергувань там на місці з номерами телефонів. Через прес-службу зроблена спеціальна публікація, відкомунікована з усіма ЗМІ і надана інформація як мобільний номер, так і стаціонарний для комунікації громади постійно. Туди вийде в тому числі додатково соціальний захист для інформування прикладу заяв, для того, щоб отримати відповідну довідку про ситуацію, яка сталася, завдяки якій ми зможемо швидко оперативно надати матеріальну допомогу родинам, які зараз відповідно там. Коротко скажу, що у нас в цьому будинку, відповідно до інформації, є 69 квартир. І ще раз скажу, стан ми зможемо сказати лише після технічного огляду. Проведена була ДСНС відповідна ця нарада. Вночі прямо ми не відкладали її до ранку. Дали доручення і вже сьогодні, о 10-й, тоді, коли слідчі дії закінчаться, у нас буде зайде працівник, який буде оцінювати технічний стан. Після цього у нас буде додатково зроблена робота оцінки збитків і додаткові виплати людям для того, щоб вони змогли все ж таки далі там, де буде можливо, за технічними висновками відновити квартири. Пошкоджені не тільки квартири даного будинку, сусідні будинки також мають пошкодження склопакетів, балконів, тому там активно ведемо комунікацію чергову від міста. Там є, і відповідно поліції, ДСНС, дякуємо за це. І зараз там у нас організовано також харчування тим людям, які цього потребують. Тому контролюємо. Для нас сьогодні питання номер один було зранку, проведені відповідні наради галузеві. І тому зараз ми працюємо над цим, і далі будемо інформувати і тримати в курсі про подальший хід подій, тому що все-таки нам важливо висновок технічний про стан перекриттів і технічний стан квартир. І, відповідно, мають закінчитися слідчі дії для того, щоб ми розпочали вже роботу в безумовному будинку там, де ми це зможемо робити.